Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». 100 днів роботи парламенту підсумовуємо разом з народним депутатом, представником фракції партії, радикальної партії Олега Ляшка Ігорем Поповим. Пане Ігоре, я вітаю вас. Доброго дня. Політологи визначають, власне, вашу фракцію найбільш активною за цей період, за останні 100 днів, зокрема, щодо політичних заяв і виступів із парламентської трибуни, а от щодо законодавчої роботи. Які би ви відзначили законопроекти найбільш знакові за цей період? Ну, загалом, звичайно, я б сказав, що роботу фракції я б оцінив на четвірку, тому що хочеться завжди більшого, хочеться ставити програми максимум. І з того, що вдалося досягти, власне, фракції, якщо ми говоримо про фракційну роботу, перше, це в рамках коаліції ми відстоюємо чітко свою виборчу програму. І, скажімо, якщо ми говорили, що ми ніякому разі не допустимо підвищення пенсійного віку, то саме з подачі лідера нашої фракції Олега Ляшка на переговорах з урядом, а потім з Міжнародним валютним фондом від цієї ідеї були відмовились. Зараз про неї знову говорять, що колись будемо повертатися до 2020 року. Проте на сьогодні це питання не стоїть, і це важливо. Більше того, Верховна Рада України саме за ініціативою радикальної фракції авторства законопроекту Юрія Шухевича прийняла закон, який дозволяє виходити на пільгову пенсію 55 років жінкам. Зараз на цей закон президент наклав вето, повернув на доопрацювання. Проте я впевнений, що ми попрацюємо в парламенті, і Верховна Рада дозволить тим жінкам, які не можуть знайти роботу, отримувати пенсію вже 55 років. Для державного бюджету це невелике навантаження, проте це питання соціальної справедливості. Тобто саме такі пріоритети ми ставимо у своїй роботі. Те ж саме стосується, якщо успіхів фракції з економічного блоку, то пропонуючи, скажімо, підвищити соціальні стандарти, ми пропонуємо також, де взяти гроші на те. І якраз радикальна фракція внесла законопроект, відстояла, добилася його прийняття про державні акціонерні товариства. Тому що начебто у нас державні величезні підприємства, вони заробляють кошти, проте оскільки 41% має приватний акціонер, він блокує проведення зборів, розподіл дивідендів, і таким чином найбільш яскравий приклад, про який всі говорять, це державна корпорація «Укрнафта», яка 2 мільярди дивідендів заробила за минулий рік, мала би віддати їх в державний бюджет. Це великі гроші, це вистачить для всіх цих пенсіонерів, яких забирають зараз по 15%. Але через якісь ігри не робила цього. І саме ми внесли законопроект, Верховна Рада його прийняла про те, що при кворумі 50% плюс одна акція, можна проводити збори, можна міняти менеджмент, можна віддавати державою зароблені гроші в державний бюджет. Ну, до речі, я пам'ятаю, коли розглядалися законопроекти, що стосуються покращення змін інформаційного поля, інформаційної безпеки, лідер Ляшко, ваш лідер, пропонував взагалі націоналізувати на період війни приватні канали, телеканали в Україні. Ну, звичайно, наші позиції завжди найбільш радикальні, і потім ми вже в дискусії з партнерами по коаліції знаходимо ті виходи, які дозволяють захистити питання національної безпеки України, нашого інформаційного простору. От заборона, власне, російських телесеріалів, до речі, цей закон ще так і не введено в дію. Так, президент до цього часу не підписав закон, що, в принципі, дивно. Тобто, якщо є зауваження, можна потім приймати поправки. Проте зараз, в умовах ведення інформаційної війни, звичайно, треба підписувати закон. Можливо, він теж аж занадто радикальний, але я сподіваюся, що все одно ж там лунтика і смішаріка ніхто забороняти не буде. Але в той же час зараз включаєш телеканали, і знову йде пропаганда Збройних сил Російської Федерації, правоохоронних органів Російської Федерації. Тобто це на сьогодні неправильно. Загалом, згідно коаліційної угоди, було прописано ряд завдань, які має виконати коаліція. От на вашу думку, за цей період що вдалося, чого досягти? Які питання можна поставити галочку і сказати, що їх виконано? Та взагалі ми працюємо в режимі пожежної команди. Тобто є якась проблема сьогодні на сьогодні, вноситься якась невелика поправка, вона проходить по повній процедурі з усім розглядом, хоча часто і з порушеннями регламенту, і в останній момент вноситься без розгляду в комітеті. Проте ми розуміємо, що це суспільно важлива проблема, і на неї реагуємо. В чому я абсолютно погоджуюсь з головою Верховної Ради, в тому, що зараз він формує робочі групи за напрямками реформ, для забезпечення реформ, щоб якщо ми вже вносимо законопроект, що стосується реформування податкової системи, ми туди внесли все, що є, а не існувало 25 законопроєктів в комітеті, які між собою абсолютно не стикуються. Те ж саме стосується адміністративної реформи. Те саме стосується інших галузей, по яких треба вносити зміни. Тобто, загалом, цей пожежний режим прийняття законів, він не заважає якості?
Звичайно, і заважає якості, тому що якщо часто приймається без антикорупційної експертизи, без або достатнього часу, або взагалі без науково-експертного управління, без висновку, потім уже в прийнятому законі знаходяться якісь такі мухи, які треба потім переголосовувати. Це, звичайно, неправильно, але з іншого боку ми розуміємо, що в умовах війни, економічної кризи, кредиту МВФ дуже багато чого треба сьогодні на сьогодні. Проте от я сподіваюся, що після цього пожежного режиму, вже після 100 днів ми вийдемо десь на робочий режим і будемо більш системно працювати. Скажімо, от вчора зібралася Рада коаліції і проговорювали в четвер, що ми будемо голосувати з вівторка, тобто до понеділка, до Погоджувальної ради. Знову-таки є час підготуватися, на Погоджувальній раді прийняти рішення, сформувати порядок денний і протягом тижня працювати системно. Це як виняток чи закладено уже? Ну, це традиції? Краще, ніж було там місяць назад і два місяці тому, але будемо сподіватися, що це стане, власне, системною роботою. Тобто, якщо у нас є коаліція, унікальна, 303 голоси, в неї є, звичайно, протиріччя, різні погляди, різні політичні позиції. Проте це, власне, має бути той майданчик, на якому повинні зніматися головні протиріччя. І ми до цього йдемо, воно все ближче до цього наближається. І що потім при голосуванні вже в сесійному залі не було цих довгих дискусій чи якихось перерв. Але, скажу, від тижня до тижня робота покращується. Загалом, стосовно самої коаліції, от на вашу думку, вона пройшла відповідний тест єдності? Можна вона не може об'єднатися в одну партію однозначно. В неї є постійні протиріччя. Тест один був це на прийняття цих непопулярних законів, які від нас фактично вимагав меморандум з Міжнародним валютним фондом. І кожна фракція виставляла якісь свої застереження. Я вже говорив про пенсійний вік, який ми добилися. Ми добилися, скажімо, що обмеження для працюючих пенсіонерів не буде стосуватися військових пенсіонерів. Багато в них зараз воюють в зоні АТО. Не можна ж їм забирати зараз гроші. Це не буде стосуватися інвалідів працюючих. Тобто це також вже були успіхи. Але в результаті навіть за ці непопулярні закони ми всі голосували. Тобто ми показуємо, що ми підтримуємо цей уряд. Хоча йому теж 100 днів, і в нього він теж абсолютно не ідеальний. Я цей звіт дивився, і по уряду будуть питання, будемо заставляти його краще працювати. Яку би ви оцінку уряду виставили? 3 з мінусом уряду, тому що багато людей за 100 днів проявили себе як і міністрів, і заступників міністрів, і як люди не на своєму місці, скажімо, або люди, які не здатні працювати в команді. Тобто я даю дуже велику вірогідність, що будуть кадрові зміни в уряді. Проте їх треба робити. А на коли можна очікувати? Може, і найближчим часом, тому що якщо вже за 100 днів людина не показала роботу. Інша проблема, що оскільки уряд коаліційний, то видірнувши когось одного, це або та ж фракція повинна пропонувати свого представника, або тоді це треба пакетами. Тому це предмет окремої розмови. А ви готові свого представника делегувати? Звичайно. І післязавтра. Які міністерські портфелі вам цікаві? Я б не сказав, що нам цікаві якісь портфелі. Ну, хотіли би. Післязавтра ми проводимо партійний з'їзд, ми будемо оцінювати роботу і фракція буде звітувати перед з'їздом. Ми будемо оцінювати роботу уряду, і наш віце-прем'єр буде звітувати, що він зробив перед з'їздом. І на з'їзді ми будемо обговорювати, в тому числі, кандидатури можливих міністрів, яких ми можемо запропонувати. Це не означає, що ми вимагаємо всіх цих. Ми кажемо, що тут, тут і тут ми готові підставити плече уряду. Тому що ми далі підтримуємо цей уряд, уряд наш, але ми готові допомагати йому разом працювати над помилками. Ну і стосовно самої роботи Верховної Ради, ми бачимо продовження практики блокування трибуни, бійки в парламенті, зокрема, останній період, це особливо досить яскраво показали представники вашої фракції. Це, звичайно, ганебна практика, і я впевнений, що треба вирішувати все інакшими процедурами. І, в принципі, до бійки, оскільки ми навіть на місцях поряд знаходимося з депутатською групою «Воля народу», ми говорили їм, що оскільки ми виключили депутата Мельничука за порушення депутатської етики і за порушення нашої виборчої програми, ми просимо його не включати до іншої групи, тому що ми будемо сприймати це як атаку на нас. Тобто такі розмови велися? Звичайно, але, на жаль, в політичному плані це не вдалося вирішити, вони його включили в склад, і більше того, вони його привели в зал. І тоді лідер фракції Олег Ляшко пішов розказувати ще раз, що нехай би він вийшов і продовжуємо переговори, щоб ви його виключили з складу депутатської групи. Оце колишній наш депутат, і ми за нього відповідаємо. Відповідь на це Мельничук ударив Олега Ляшка, і тому тоді вже почалася бійка. Але знову ж таки, що позитивно, вже коли там трохи стихли емоції, голова Верховної Ради запросив всі сторони, проговорили. І зараз зареєстрований законопроект 2300, який на рівні регламенту вирішує це питання. Що депутат... Що мається на увазі?
Що мається на увазі? Якщо депутат пройшов за списком однієї фракції, потім виключений фракцією, то він не може вступати в ряди інших фракцій. Тобто це питання, яке... Він може залишатися позафракційним. Він має бути позафракційним. Ми, звичайно, хотіли б, щоб такий депутат нам вкладав взагалі повноваження, проте на сьогодні механізмів немає. Проте те, із-за чого була бійка, буде вирішено голосуванням в залі за зміни до регламенту. Це, знову ж таки, прививка від таких майбутніх бійок і майбутніх тушок. Тобто, ще одна із щеплень пропонується деякі ініціативи вести приставі в саму сесійну залу. Я думаю, треба буде підтримувати, тому що ця бійка була не єдиною. Побилися знову ж таки там Івченко з Соболєвим через законопроект. Знову ж таки, обоє про це жалкують, обоє кажуть, що я менше винуватий. Проте треба, щоб хтось їх розбороняв. І на сьогодні співробітники УДО не мають достатньо повноважень, щоб там силою розтягувати народних депутатів. А тому... стосовно блокування трибуни, от депутати кажуть, в інших, наприклад, в деяких парламентах європейських країн, наприклад, взагалі немає парламентської трибуни для того, щоб не було блокування тих чи інших виступів. Я на днях був в австрійському парламенті, там немає жодної кнопки системи Ради. Як вони працюють, я взагалі не уявляю. Але якось от можуть працювати. І це багатьох інших парламентів стосується. Але наші реалії такі, що інколи частина депутатів вважає принциповим щось. І в більшості це дійсно принципові питання. І тому, щоб їм дали слово, чи задовольнили їхні вимоги, вони блокують трибуну. Але поки що ніхто не розблоковував трибуну силою. Що теж, в принципі, позитивно. Тобто після цього це було приводом для переговорів з головою Верховної Ради. Десь він йшов на компроміс, десь він робив перерву, збирав на нараду керівників фракції, які обговорювали ці проблемні питання. Ну, от питання кнопкодавства. Наскільки от вдалося, скажімо так, його вирішити, щоб депутати самостійно голосували, кожен за себе? Ну, це один з небагатьох успіхів, я вважаю, Верховної Ради, тому що кнопкодавство стало, скоріше, виключенням. І це зразу фіксується. В багатьох випадках вимагали переголосування і переголосовували. Контроль громадськості, журналістів максимальний. Громадяни також можуть за досить нормальною процедурою пройти на балкон і дивитися, як все це відбувається. І саме тому з кнопкодавством проблеми зараз пане немає. Пане Ігоре, але, власне, проблема залишається з явкою народних депутатів, особливо у пленарні засідання середи і п'ятниці. Так, в цьому є проблема. І тут заставити депутатів працювати неможливо. Єдине, але якась має бути відповідальність. Показувати виборцям. Так, явка на засідання комітетів ще гірша. У нас вчора проходило засідання комітету, кворум не зібрався. Добре, що порядок денний був не настільки вже ж архіважливий, і ми ці питання можемо перенести. Ми їх обговорили, але не голосували. А то, можливо, ви приїхали бачити зміни до регламенту? 7 депутатів з 22. І за цю дату проведення комітету голосував весь комітет, але потім вони просто не приїхали. Хоча цей тиждень передбачений для роботи в комітетах фракції. І це стосується багатьох інших комітетів. І, скажімо, комітеті економічної політики зараз блокується якраз важливий законопроект, що стосується отримання мільярдних платежів до державного бюджету. Тобто просто не передбачено відповідальності за відсутність депутата у залі. Ну, максимум, яким чином можна максимум, вирішити це, якщо це він питання? Не підписав відомості, він не отримує зарплати. Але зарплата депутата у нас за сьогодні настільки мізерна, що для переважної більшості вони готові втратити ці 100 гривень. 650 за прогуляний день і не прийти. І саме тому це питання фракційної дисципліни. От у нас радикальні фракції дуже жорстко стоять. Якщо ти, надай Бог, не можеш доїхати, то дзвониш лідеру, вибачаєшся, розказуєш причину, вислуховуєш багато ідіоматичних виразів, чому ти неправильно працюєш, і при тому він розказує, що тебе обрали чого, щоб ти ходив на робоче місце. І тому, скажімо, там будь-які відрядження в пленарні тижні заборонені, це абсолютно правильно. Тобто причина неявки – це лише тяжка хвороба. Навіть з легкими хворобами депутати приходять, одягають маску, щоб колег не заразити, і сидять, і голосують, тому що це наша робота. На часі вибори до місцевих органів влади, власне, сьогодні досить актуальне стоїть питання зміни виборчого законодавства. Днями відбувся круглий стіл. Це питання досить активно обговорюється і у Верховній Раді. Що ви сьогодні, що вирішили, власне, за якою системою мають відбуватися місцеві вибори? І загалом, які перспективи напрацювання відповідного законодавства? 25 жовтня цього року мають відбутися вибори місцевих рад і селищних сільських міських голів. Ми навіть не проводили жодних із довиборів для того, щоб зекономити кошти державного бюджету. Їх небагато, і навіть там, де зараз пішли в відставку чи десь померли, люди все одно вже будуть допрацьовувати до 25 жовтня. Стоїть питання, наскільки змінювати виборчий закон, виборчу систему. Найбільше критиків говорять про те, що мажоритарний компонент – це можливість підкупу виборців, і тому треба щось змінювати.
Проте у відповідь на це експерти пропонують застосувати таку складну систему, яка запутає всіх тих, хто хоче підкупити виборців, і вони не знайдуть, кого підкупати. Це дещо наївні сподівання, тому що які б відкритість і багатомандатні округи не робити, все одно той, хто хоче купити, і той, хто хоче продати голос, вони один одного знайдуть. І тому в зміни виборчої системи можна запутати хіба що організаторів виборів. Тому реальний мій прогноз в тому, що залишиться 50 на 50, змішана і пропорційні компоненти. І так і будуть проведені. Є ряд інших змін, скажімо, багато критики було про те, що вибори в один тур без абсолютної більшості приводять до того, що 10-15% виборців можуть обирати міського голову. Класичний приклад з Черновецьким, коли більшість була проти нього, але він мобілізував чи десь подарунками залучив меншість, і його обирали двічі. І тому для великих міст коаліційні угоді ми передбачали вибори в два тури, тобто абсолютної більшості. Переможець повинен набрати 50% плюс один голос від тих, хто взяв участь у виборах, або в першому, або вже в другому турі. Це може бути застосовано. Обговорюється питання заборони платної реклами на виборах взагалі, на місцевих виборах це пробувати, тому що величезні гроші паляться, звичайно, засоби масової інформації і провайдери реклами заробляють, проте вона, як правило, не несе змістовної інформації. Йде конкуренція дизайнерів, а не конкуренція виборчих програм. А загалом в багатьох країнах це працює, європейських. Загалом можна зменшити фінансування виборчої кампанії? Місцеві вибори, вони і так будуть дешевші. Тому що на сьогодні економічна ситуація така, що ніхто великі гроші вкладати не буде в місцеві вибори. Хіба що в мера Києва, мера Одеси, тобто тих міст, де спонсори можуть потім заробити якісь кошти на місці. Для типового маленького райцентру там не буде зараз інвестиційних проєктів, на жаль, з яких могли б хтось заробляти. І тому люди йтимуть, ті, хто хоче себе реалізувати, ті, хто давно хочуть керувати, вибори не будуть такими корупційними і такими дорогими. Можливо, це навіть трохи позитивно, проте, на жаль, це відображає нашу ганебну економічну ситуацію. На вашу думку, ці місцеві вибори, чи вдасться подолати корупційну складову, наскільки вони будуть відкритими, прозорими їх проведення? Я думаю, відкритими прозорими вони будуть. За старим законодавством. Проте, скільки є розчарування виборців і в старих партіях минулої влади, і в нових, які недостатньо ефективно працюють. На фоні цього розчарування економічної занепаду і падіння доходів, скупити голоси буде набагато легше. Саме тому, дійсно, скупка голосів залишиться проблемою на місцевих виборах. Але лише правоохоронними органами її не подолаєш. Тобто це довгий тривалий процес, і для цього треба, щоб були яскраві політики, проти якого як ти не скуповуй, а за нього все одно будь голосувати безкоштовно. Тобто там, де вони є, там ніякий підкуп не спрацьовує. І Верховна Рада це показує, по багатьох мажоритарних округах перемогли люди фактично без грошей. Але всі бачать, що вони чесні, порядні, що вони брали активну участь в Революції Гідності, що вони не будуть красти в парламенті. І незважаючи на те, що проти них олігархи витрачали мільйони доларів, ці люди все одно перемогли. А загалом стосовно кількісного складу, потрібно сьогодні зменшувати, чи стоїть питання? Я буквально позавчора був відряджений в одній із закріплених за мною областей Вінницькій, говорив з представниками, в тому числі місцевого самоврядування. Вони сходяться, що скорочення також необхідне. Ну і плюс, не думаю, всі наші глядачі також підтримують, що чим менше начальства, тим краще для народу. Але воно не буде аж настільки жорстким, тобто, в принципі, обговорюється скорочення десь відсотків на 20 граничної чисельності місцевих рад. Тому що на сьогодні є там обласні ради по 120 чоловік, їх навіть звести з усієї території, це дорого, тому що пальне, і це важко, і багато з них не приїжджають. Саме тому скорочення кількості депутатів, я думаю, буде. Чи на часі сьогодні переглядати питання скорочення кількості народних депутатів до Верховної Ради? В рамках конституційної реформи це може бути обговорено. І можна десь до 300 чоловік скоротити, вже все напрацьоване, хоча є і інша сторона цієї медалі. В Верховній Раді зараз 420 депутатів, конституційний склад 450. Закони розглядаються з усього спектру проблематики. І навіть зараз, коли вноситься закон, як правило, його реально прочитали, розібралися 10-15 чоловік. Тому що саме вони можуть розуміти цю проблематику. Кожній фракції закріпляють, як правило, що ця сфера за тобою, ти маєш вичитати. Якщо буде набагато менше депутатів, то виявиться, що проходитиме закон, в якому розбираються троє, які можуть або змовитись, або не розібратися. І це може вплинути на якість. Саме тому це треба зважувати. Тому що скорочення, власне, на 150 чоловік депутатів, ну, це економія порядка там, 200 мільйонів гривень.
на їх обслуговування, тому що зарплати там вже мізерна кількість, може навіть 150 мільйонів. Чи варто це втрати якості прийнятих законів? Ну і стосовно проведення виборів, власне, на Донбасі, місцевих виборів мається на увазі. Які перспективи? Це найбільша проблема, тому що в Мінських угодах зафіксовано, що ми повинні їм надати спеціальний статус і провести вибори. І взагалі це територія України, і вони начебто повинні були проводити вибори. Проте і РНБО вчора обговорювала це питання, щоб надати їм спеціальний статус. Якщо зараз провести вибори, вони оберуть лідерів-бойовиків, які не будуть нормально працювати з Україною. Тому треба знаходити якісь хитріші моменти. Скажімо, один із них – це дозволити голосувати на виборах в місцевих радах вимушених переселенців, яких на території України десь до мільйона. Вони налаштовані більш патріотично, більш продержавницько. І якщо не дати їм можливість голосувати в інших регіонах, але за місцеві ради в Донецьку, то після цього більше шансів, що вони повернуться. Раз. А друге, що місцеві ради будуть більш паритетними. Тобто вони будуть відображати інтереси і всієї України, але й локальні інтереси тих людей, які чимось не згодні. Але все це залежить від загальної безпекової ситуації. Тобто на сьогодні немає політичного рішення все-таки, чи ми відгорожуємо стіною той регіон, чи ми його реінтегруємо. І чекати, поки там Путін в Москві загнеться, це можна чекати роками. Треба приймати ці рішення зараз, тут, в Києві. Ну, будемо сподіватися, що рішення будуть прийняті. Дякую. Ігор Попов, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.